Свято талантів та щасливих посмішок 4 вересня у Запоріжжі відбудеться другий благодійний фестиваль «Мама плюс я». Цьогоріч він набув статусу всеукраїнського, його організують також у Дніпрі та Кропивницькому. Мета – підтримати сиріт та дітей, які позбавлені батьківської опіки. Минулого року більше 1300 учасників мали змогу проявити свої таланти у вокалі, хореографії, акторській майстерності, спорті тощо. Організатори готують приємні подарунки. Переможці цьогорічного фестивалю будуть запрошені на гала-концерт, який відбудеться у Києві. Сьогодні ми сообщаємо про те, що відкрита офіційна реєстрація учасників фестивалю «Мама плюс я». Всі учасники можуть зареєструватися як на веселі старти, як на футбол, як на виступлення творчесне, як на участь в виставці поділок своїх робіт, і задати необхідні питання, які їх хвилюють організаторам фестивалю. І друга задача сьогоднішньої зустрічі – це еще раз обратиться к меценатам, сообщить им о том, что есть потребность в их помощи, в их поддержке под тем пунктом, который необходим в организации проведения праздника. Реєстрація учасників триватиме до кінця липня. Подати заявку можна на сторінці фестивалю у мережі Facebook, де вказана контактна інформація. Что касается приемных семей, опекунские семьи, у нас их все-таки превалируют, у нас их порядка 600 семей. Хотелось бы максимальное количество привлечь. Почему? Потому что служба работает у нас по принципу, чем больше у детей массовых, культурно-массовых мероприятий, тем меньше у них времени на шалости. То есть мы хотим их обеспечить максимально занятостью. В данном случае это реально целый день ребенок занят, он развлекается, он развивается, он смотрит на своих сверстников. Он находится в том детском обществе, который показывает пример, как сегодня должен быть.